В Белгороде-Днестровском словесная перепалка переросла в кровавую драку со смертельным исходом. 38-летний мужчина избил своего бывшего коллегу прямо у его дома, чтобы не выслушивать упреки за отказ помочь решить вопрос с невыплаченной зарплатой. 51-летнего пострадавшего родственники нашли во дворе без признаков жизни. Не дойдя до дома, мужчина скончался от черепно-мозговой травмы. Подозреваемый признался, что избил односельчанина, однако, по словам мужчины, намерения убивать у него не было. Під час конфлікту зловмисник побив односельця, який від отриманих тілесних ушкоджень помер у себе на подвір'ї. Особу правопорушника встановили, проводячи подворові обходи. Чоловіку оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченому частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Триває слідство.